WeBet Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші! Привіт усім! Ми знову з вами у форматі дайджесту збірники. Ясна річ, концентруємось на молодіжній збірній, яка тріумфально стартувала на Євро. Отже, у цьому випуску. Ми у чвертьфіналі, але що далі треба зробити, щоб потрапити на Олімпійські ігри? Rotten Style на Євро. В чому нові фішки молодіжки і як вони працюють? Все спеціально для вас розібрали по деталях. Ну а розпочнемо з подробиць матчу з румунами. Тут ексклюзиви, тож вмощуйтесь і дивіться уважно. Ну але перед початком випуску пропонуємо вам перейти у закріплений коментар під цим відео. Там для усіх глядачів збірної безумовний фрибет до 2,5 тисяч гривень від преміум-спонсора збірної України компанії WeBet. Разом сильніші! Давайте для початку погляньте на ось ці кадри. Це Євро U21 2006 року. І саме тоді востаннє ми долали груповий етап. Минуло 17 років. Щоб зрозуміти, наскільки давно це було, подивіться на молодого тренера Олексія Михайличенка, ну і головних зірок, які були надією нашого футболу. Мілевський, Алієв, Чигиринський, Фомін, П'ятов. Та збірна дійшла до фіналу, але програла нідерландцям золото. Після старту цьогорічного Євро почалися розмови, що 8 липня ми спокійно можемо перевершити це досягнення. А ви що скажете? Чи аванси все-таки завеликі? А тепер давайте відмотаємось на тиждень назад. Чи очікували ми від команди Руслана Ротаня взагалі виходу в плей-офф Євро перед стартом турніру? Особливо враховуючи провал, можливо, навіть більш зіркової молодіжки Яковенка у 2011-му з Ярмоленком, Коноплянкою, Ракицьким. Наприклад, коментатор Ігор Циганик говорив, що склад вихованців дозволяє нам розраховувати на вихід у півфінал. Схожу думку висловлював і футбольний тренер Олег Федорчук. Екс-гравець збірної України Олександр Матвієв теж вірив, що збірна вистрілить на Євро, аргументуючи це тим, що коли в нашій молодіжці був гравець АПЛ. А що ж західна преса казала перед турніром? Ми для них були фаворитами, аутсайдерами чи темною конячкою. От, наприклад, провідне французьке видання L'Equipe назвало нашу молодіжку потенційним сюрпризом турніру. Журналісти зазначили, що в нас грає воротар-гігант Трубін, грізний дует з Шахтаря з Судаков-Бондаренко, а ще дали нам 3 з 4 зірок у своєму рейтингу фаворитів турніру. Утім, головну увагу приділили, звісно ж, Мудрику. Шкода, що Михайло ще поки так і не зіграв через травму. До речі, його прізвище фігурує ще в одному матеріалі від L'Equipe. 5 зірок, за якими варто стежити на молодіжному Євро. У підсумку завдання мінімум Україна виконала. Румунська преса після нашого матчу з хорватами висловлювала думки, що з такою Україною грати не страшно. Але вже після гри ті журналісти були категорично іншої точки зору. Ось такий заголовок. Україна нас не перемогла. Вона з нас сміялася. Так, автор матеріалу охарактеризував перевагу хлопців Ротаня. В іншому ж виданні вимагають відставки наставника румунів після того, як Україна ганебно познущалася з їхньої команди. Дійсно, хоч ми і перемогли лише 1-0, та перевага нашої збірної була беззаперечною. Ну а тепер давайте послухаємо, що ж говорили футболісти нашої збірної після другого поєдинку з румунами. Тоді вони ще, напевне, не знали, чи вийдуть у плей-офф. Ексклюзив збірної з місця подій. Команда суперника грала низько, вони оборонялися практично всією командою. Дуже важко вскривати такий захист. Але ми створювали моменти, багато не забили, але в кінці вийшло все ж таки їх додавити. Як можете просто підсумувати ті перші два ігри, ну, дуже таке спекотно тут, важкувато. Як взагалі така підготовка до них? І чи важко так грати кожні, ну, три дні майже? Звісно, це фізично дуже виснажливо, коли граєш через два на третій. Але якщо подивитися з іншої сторони, ти завжди в тонусі. У нас хороше відновлення, масажисти, лікарі, різні процедури, і це нам допомагає робити відновлення. Ну, я сказав би, що з хорватами було легше. Ці дві команди дуже добре грають, добре обороняються. Було важко і з ними, і з хорватами, і з румунами. Так, сьогодні було важко забити. Десь трибуни влияли на результат, на румунів. Вони почали біжати з перших хвилин, але ми витримали і довели до логічного завершення цей матч.
Які взагалі емоції було, коли забили гол? Бачили, що ну, весь лавка запасних, всі вийшли? Ну, це неймовірні емоції. Ми сиділи, я тільки помінявся, сиджу і бачу, що м'яч залітає в сітку, і всі підривались через поле, побіжали. Та це неймовірні емоції. Як відчували підтримку на трибунах? Звичайно, не багато українців, але все одно, ну, відчувалося? Звісно, відчувалося. Ми чули, коли кричали «Україна, Україна», але румуни свистували ці викрики. Мені це не дуже понравилось, але це футбол, це фанати, і що зробиш? Бачив в інстаграмі, що ваш колишній головний тренер Патрік Ван Леувен був на трибунах. Чи ви вже його бачили, чи він якісь слова передав? Ні, я ще не бачив. Може, напише мені після гри, а так не спілкувалися. Гра була досить складною, але емоції зашкалюють. Тому забити на 90-й хвилині – це… Ну, треба було забувати раніше, на мою думку. Було б набагато легше, але перемога є перемога. Сьогодні ви грали дуже таку активну роль в атаці, дуже багато там передач. Як взагалі було грати проти такої низької лінії і взагалі в такій жарі? Ну. Так, жара склала досить велику роль в цій грі, тому було дуже складно. Моя роль, роль захисника завжди підключатися до атаки, робити простріли. Я намагався це зробити, але, на жаль, не пощастило в деяких моментах забити гол. Але ми перемогли, і це найголовніше. Як взагалі можете дати якісь підсумки про ваш сезон в клубі? Важку травму було дуже довго відновився, і зараз граєш у турнірі. Як взагалі можеш Було досить складно. Я зіграв перед збірною два матчі і не по 90 хвилин, тому було перша гра з хорватами була досить складною для мене. Знаєте, поступово ти входиш в цей ритм, і тому на даному етапі навіть ця гра показала, що зараз я в хороших кондиціях. І фінальне таке питання, як команда сьогодні реагувала на новини в Росії? Вже завершення матчу ми чули, що там Пригожин каже, що війська будуть повертатися назад до їхніх там таборів і так далі, але все одно такий цікавий день. Так, досить цікавий, ми спостерігали, але тренер нам на установці перед грою сказав: хлопці, будь ласка, у нас сьогодні важлива гра, відкладіть телефони, все потім, після гри. Тому було досить цікаво дивитися на ці всі події. Ну і про маленьку ложку дьогтю. Це Влад Ванат і його вилучення наприкінці матчу. Що це було від українського нападника? Банальна відсутність дисципліни? Або так він відсвяткував день народження Зідана, що був напередодні матчу? Загалом дурний вчинок. І хоч це перше вилучення в кар'єрі Ваната, йому явно треба щось із собою робити. Пам'ятаємо, як він пропустив заключні матчі Динамо через сексистські образи Катерини Монзуль. А тепер на Євро пропустить мінімум два матчі і потенційно на турнірі вже й не зіграє. Партнери кажуть, що перед командою Ванат уже вибачився. Я йому сказав, що на самому ділі він сам себе наказав. Да, він повинен контролювати свої емоції, він повинен бути професіоналом, не зважати увагу на провокації. Але це молодість. Да? Ми граємо турнір у 21, тому, мабуть, для нього це буде дуже гарний урок. А дуже важливо в цій ситуації те, що ті хвилини, які оставались до кінця матчу, наші хлопці вже вигризали для нього. Тому він сам себе наказав, хлопцям великий респект. Я думаю, що в майбутньому він цього не допустить. Завершимо цей блок мажорним акордом. Наставник збірної України Сергій Ребров привітав молодіжку з її досягненням. Дуже якісна гра та 6 здобутих очок, які, я сподіваюся, будуть тільки початком успішного турніру для вас. Так тримати, хлопці.
Це написав Ребров в Інстаграм. А пам'ятаєте, як він висловлювався про матч головної збірної Ротаня в Англії? Мовляв, не було достатньо агресії. Або той факт, що до молодіжки принципово не відпустили раніше Мудрика і компанію. Коротше кажучи, точно не все було гладко. А тут така купа компліментів. То що, конфлікту вже немає? Чи його і не було? Пишіть у коментах свої думки. Ну а тепер безпосередньо про гру наших. За результатом це був блискавичний старт. 2 тури, 2 перемоги і квиток у чвертьфінал вже у команди Ротаня. Але що стоїть за цим результатом? Намагаємось розібрати тактичний аспект успіху молодіжки в Румунії і шукаємо відповідь у цифрах. Край складно протягти червону нитку одразу крізь 2 гри на Євро. Все ж хорвати і румуни – команди різного рівня, а відтак і матчі складалися за не схожими сценаріями. Хоча склад і базова формація на обидві гри були схожі, Ротень знайшов у центрі можливість поєднати Брашка і Бондаренка, і ця пара хавбеків визначала стиль гри команди. Роль Бондаренка – це тема окремої розмови. Ось проміжний рейтинг гравців, які на цьому чемпіонаті виконали найбільшу кількість передач. У таких рейтингах на перших позиціях зазвичай центрбеки. Іспанець Пачеко та нідерландець Ван Хеке лише підтверджують це правило. А от присутність хавбека Бондаренка підкреслює його грандіозне значення для українського білдапу. Отож цифри наголошують. Артем Бондаренко на сьогодні – ключовий елемент того самого ротенстайлу. До речі, на мить зазирнемо у майбутнє. Гра з іспанцями буде вкрай цікавою стилістично. Це буде матч не лише за перше місце в групі. Зустрінуться команди, що найбільше комбінують на цьому Євро. Тож поглянути на збірну Ротаня на тлі свого стилістичного близнюка доволі цікаво. Неможливо не відзначити, що в обох поєдинках на Євро українці виграли боротьбу. У грі з хорватами вразив перформанс Сеча – 15 виграних єдиноборств. Наш вінгбек зупинив не кого-небудь, а Батуріну – найбільшого таланта загребського «Динамо». І, як прийнято вважати, одного з найкращих дриблерів нового покоління. У матчі з румунами найпомітнішими у боротьбі з наших був Брашко – 13 успішних дуелей. Цікаво, що у 2 матчах у нас зовсім по-різному були розставлені атакувальні флангові акценти. У першому матчі з хорватами лівий фланг Брагаро-Вівчаренка був домінуючим з точки зору кількості атак. А от з румунами все навпаки. Атак правим флангом було втричі більше, аніж протилежним лівим. Тут собі і зробив, вражаючи статистику, вже згадуваний Сич. Уявіть, у Олексія 12 кросів за 1 матч. Стільки не зробив ніхто на турнірі навіть за 2 поєдинки. Отож, українець – лідер за цією статистичною метрикою. Щоправда, є ложка дьогтю. Лише 2 із 12 кросів були точними. Маємо сказати і кілька слів про захист. Ми не пропустили жодного м'яча, і це позитив. Втім, цифри дають привід замислитись і не вселяють оптимізм. По наших воротах били доволі часто – 33 спроби, 5 з яких прийшлися у площину. На момент підготовки цього випуску більше турбували тільки румунів. Звісно, цей огляд був би неповноцінний без перформанса Олексія Кащука. Поки в старті немає Мудрика, цей вінгер не поцурався взяти роль лідера на себе. Він продовжив видатний клубний сезон і став героєм матчу з хорватською молодіжкою. А ще його легкість на полі конвертувалася в дриблінг. Окрім того, Кащук в топ-5 на турнірі за відсотком влучання у площину чужих воріт. У Туреччині пишуть про інтерес до нього з боку Трабзонспора. За нашою ж інформацією, Кащук перебуває ще й у шорт-листі 2 бельгійських і 1 голландського клубів. Ну а тепер хочеться детальніше розповісти вам про одного з найпомітніших гравців, ну і відверто відкриттів нашої молодіжки. Бондаренко, Судаков, Трубін, Мудрик, якого ми, щоправда, не бачили ще, від них ми й без того чекали топової гри. А от хто дійсно здивував, так це, власне, Олексій Кащук, який після повномасштабного вторгнення, давайте говорити чесно, зник з наших радарів. Так, після того, як він оформив гол плюс пас у першому турі, у другому був без результативних дій. Ну але чесно, міг кліпанути хет-трик, бо тричі виходив віч-навіч. Шкода, що так жодного голу і не забив, а топ уже потенційно і звання найкращого бомбардира турніру забронював. Отже, найкращий гравець матчу першого туру Україна-Хорватія Олексій Кащук попередні 1,5 сезону провів в Азербайджані у футбольному клубі «Сабах». Точніше, не просто провів, а запалював у тамтешній лізі. Та про це згадаємо трохи згодом.
Кащук родом з Житомирщини, але з 13 років займався футболом в академії Шахтаря. У нього доволі типова, як для українського вихованця гірників, футбольна історія. Де б ви думали, він дебютував у дорослому футболі. Правильно, в Маріуполі. Власне, там в оренді він провів 3 роки. Якось навіть запам'ятався оригінальним святкуванням голу у ворота Минаю. Після того, як відзначився, примірив на обличчя маску «Вендетту». До речі, арбітер той епізод не оцінив. Ну, точніше, оцінив, але жовтою карткою. 4 роки тому, як гравець Маріуполя, він грав у збірній U20 Петракова. Так-так, Олексій теж чемпіон світу. І на тріумфальному турнірі він з'являвся на полі в усіх матчах. З нігрійцями в групі ще й асист оформив. До речі, уважно подивіться на цей епізод. Це прям дежавю з тим, що ми бачили проти хорватів. Фактично такий самий асист на Сікана з правого флангу. Щойно почалася війна, Кащук опинився в азербайджанському Сабаху. Влітку 2022-го повернувся в Шахтар, але місця в команді Ювічевича йому не знайшлося. Оренду в Сабах було продовжено, і це виявилось крутим і дуже правильним рішенням. Тамтешню лігу українець просто розірвав. У нього 16 плюс 10 за системою гол плюс пас у 31 матчі. Тобто фактично кожного матчу була одна результативна дія. Це космос. Тож не дивно, що Шахтар повертає свого вихованця, аби він запалював в УПЛ. На Євро він уже запалив, ну принаймні в першому матчі точно, і був дуже близьким до того в другому. Маємо надію, це ще не вершина перформансу Кащука. Наприкінці випуску дійшли ми нарешті до головного. Наше завдання на цьому Євро – здобути олімпійську ліцензію. Що для цього треба і на якому ми етапі? Щоб вас трохи розкачати, ось коротенький лікбез по фішках футбольного турніру Олімпіади. Перше. Футбол війшов до програми ігор понад 120 років тому. Тобто до того, як з'явився чемпіонат світу, це був найбільш престижний турнір у світі. Ось так. Факт номер 2. Було таке, що українці рвали всіх у футбол на Олімпіаді. У 88-му, наприклад, Михайличенко феєрив у Сеулі і виграв золото. У 70-х там кілька разів бронзу брали Блохін, Колотов, Сабо, Онищенко. Ну і ще давніше можна згадати закарпатця Йожефа Бецу, першого українця, що став олімпійським чемпіоном з футболу у 1956-му. Але то все було у складі команд Радянського Союзу. З моменту незалежності наші футболісти вже 7 олімпіад дивляться по телевізору. Причина дуже проста. Європейці зазвичай мають лише 4 ліцензії і виборюють їх на Євро U21. А той єдиний молодіжний Євро 2006, який був для нас успішний, значення для олімпіади не мав, бо на ігри в Пекін поїхали тріумфатори наступного – Євро 2007. Отож зараз ми як ніколи близько до цієї нашої тера інкогніта, навіть попри те, що цього разу для Європи заготували лише 3 ліцензії. Чому? Четверту французи вже отримали, як господарі ігор в Парижі. Тобто вони не борються на Євро за ті вакантні 3 путівки, як, до речі, і англійці, бо специфіка Олімпіади така, що там виступає лише збірна Великобританії. Відповідно тому нам варто вболівати за ці 2 збірні у чвертьфіналах, бо якщо вони пройдуть в 1-2, то третю ліцензію віддадуть команді, яка посяде 5-те місце на Євро. Як же його будуть визначати, те 5-те місце? Серед усіх 4 чвертьфіналістів невдах, що програють свої матчі, виберуть 2 найкращих. І ці 2 команди якраз зіграють матч за 5-те місце. Як їх визначатимуть, є цілий список критеріїв. Візьмемо перші 3 за пріоритетністю. Головне, на що дивитимуться, це на якому місці в групі фінішувала команда. Але якщо, скажімо, усі 4 чи 3 невдах у групі були другими, або навпаки усі першими, то в дію вступає наступний критерій – очки в групі. Одразу скажемо, якщо до цього дійде, то у нас все доволі добре. Навіть якщо програємо іспанцям і будемо другі, то вже з 6 очками. В інших групах другі місця такого багажу не матимуть. І третій важливий критерій – різниця м'ячів. Зараз у нас плюс 3. Якщо програвати іспанцям, то якомога мінімальніше. Ну але ми всі віримо, що рахувати нічого не доведеться, а Ротань і команда пройде у чвертьфіналі французів чи швейцарців. А участь у півфіналі – це вже і є омріяна ліцензія, якщо разом з нами там буде Англія. Проте давайте не виключати, що півфінали можуть бути таки без Англії чи Франції. Тоді нам треба входити у трійку найкращих на Євро. Доволі складно усе, ну але якщо передивитись усю цю історію ще разок-другий, то буде легше сприйняти. На цьому все. Віримо у збірників і чекаємо вподобайок за випуск. До зустрічі! VBET Ukraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші!